Турнір «Дружба» завершився. Підсумки спеціалістів порадували. Багато учасників підтвердило та підвищили свій рівень. Наймолодші отримали корисне навчання. Серед молодших та малодосвідчених шахістів переміг Сергій Грищенко. Друге місце виборола Настя Літвінова. Серед дівчат кращою стала Маргарита Завадовська. Серед хлопців першим був Владислав Морозов. Окрім дипломів та грошових премій, усі юні спортсмени отримали солодкі призи. Серед більш досвідчених шахістів на турнірі «Дружба» переміг майстер спорту Юрій Горлатих. Талановитий та перспективний, за словами суддівської бригади, Юрій збирається продовжити грати в шахи. Заповнилась остання партія з призерами. Чим заповнилися? От які хвилини? Напряжена боротьба, інтересна. Тяжело було побідити, ну, все-таки вийшло. Ось такі різновозрастні турніри, як ти думаєш, вони нужні? Да, это очень интересно, так как молодость с опытом сражается. Турнір «Дружба» ще називають відкритим чемпіонатом Донецької області. В змаганнях завжди беруть участь багато спортсменів. І якщо до перемоги ще далеко, то досвід, отриманий від ігор з досвідченими старшими товаришами, допомагає юним шахістам у подальшому розвитку. Я навіть не знаю, чим би я займався, кроме шахмат. Воно ж то і в школі. Воно во всьому допомагає. Умственне розвиття. Це дуже важливо. Тебе батьки підтримують? Да, дуже. Хто тебе навчив грати? Папа. Все благодаря папі? Да, все, абсолютно все, то, що я маю, це все із-за мого папи. Змагання закінчилися, та шахи – гра вічна. Старовинна забава у наші дні переросла у потужний вид спорту, який, окрім шахових досягнень, навчає ще багато чому. Самим лучшим призивом, приміром, є одна моя учениця, яка є, крім того, що вона кандидатом мастера по шахматам, она также является доктором экономических наук и профессором Татьяна Витальевна Семкина. Она, встречая меня, говорит: «Виктор Александрович, спасибо вам, что вы научили меня думать, работать и побеждать».